Жіночий Свято-Троїцький монастир, що у Корці, один з найдавніших храмів не тільки Рівненщини, а й всієї України. Славиться святиня і архітектурними спорудами, і монастирською криницею, вода з якої вважається цілющою. Однак гордяться монахині і своїм садом, що налічує не одну сотню фруктових дерев. Вони, каже ігуменя Рафаїла, забезпечують жителів монастиря продуктами на цілий рік, а паломників радують смачненьким. Якщо приїжджають паломники до нас, то вони хочуть якусь вишеньку зірвати, собі покуштувати, кажуть, якби для зцілення і для отримання благодаті. Але ж зараз вже хочеться щось таке декоративне посадити, щоб красивіше було. Так, аби прикрасити територію монастиря, тут висадили майже півсотні декоративних дерев. А це туї, і голубі ялинки, і козацькі ялівець, які вирощували на території Корецького лісництва. Висаджували їх і лісники, і чиновники. Останні запевняють, такий подарунок для культової споруди зробили неспроста. Це моя батьківщина, це те місце, куди я часто приходжу, приїжджаю, коли тяжко, коли хочеться подумати про те, що все я роблю так. І тому я сьогодні тут і посадив ці дерева. Між тим, Корецький монастир увійшов до переліку об'єктів сакрального маршруту обласного проєкту «100 туристичних маршрутів історичною Волинню», який почне діяти у травні. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».